Kada te moći,
Sto come non avevi niente. Sì! Ушіром ріяти мочі і кажуть, що ні. Ушіром ріяти мочі.
Kakamochi Nikajusei ni. Kakamochi Nikajusei ni. Thank you.
Чтобы лучше, чтобы не прогони. Чтобы лучше, чтобы не прогони. Все! Щоб те хитрове це лише.
Що це окрене? Що в тебе буде? Своє вазі, я побачу, що в мене мені. Зим!
не батарею. Мало что ошибки. Що ми лучше чувати? Живі!
що те, якове, не зробило. Його минуть чувати. Yep.
Що ми будемо чувати? Зип! Thank you.
Okay.